Так відбувається робота з демонтажу будинка, який зазнав руйнувань ще в 2022 році. Дмитро, який працює на екскаваторі, каже, до повномасштабної війни встиг 3 роки попрактикуватися в аналогічній сфері в Сполучених Штатах Америки. Особливих складнощів в роботі не помічає. Бувають старі будинки, бувають поновіші, яких там плити, монолітні якісь каркаси. То з тими, звісно, тяжче працювати. А от такі будинки там цегляні, ну яких старих построїв, це не років 50-х, мабуть, я думаю, тут ними так нічого складного немає. Цей будинок підпав під повний демонтаж, адже його технічний стан внаслідок російських обстрілів не передбачає відновлення або експлуатації в подальшому, говорить заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Артем Сапожник. Демонтаж виконує компанія з Дніпра «Промградстрой». В планах завершити роботи на цій локації до кінця березня. Коли був приліт, коли сюди виїжджали відповідні міські служби, кожній людині пропонувалося або тимчасовий якийсь гуртожиток, тимчасове проживання, або люди переїжджали до своїх родичів, знайомих. То після демонтажу будинку складається відповідний акт, як це передбачено законодавством, акт про демонтаж. І на цій підставі люди, які тут проживали, вони мають право отримати житлові сертифікати. Відповідні правила діють і при частковому демонтажі для тих, чиї квартири були знесені. Процес демонтажу будинків в Миколаєві розпочали в 2023 році, каже Сапожник. Повний демонтаж провели в 3 будинках, ще в 2 – частково. Сума всіх виконаних робіт склала приблизно 15 мільйонів гривень. За рішенням виконкому міської ради, повному або частковому демонтажу нині підлягають ще 7 будинків. Згідно порядку, перед демонтажом розробляється документація з демонтажу. І ось вже коли вона розроблена, тоді на підставі цієї документації визначається кошторисна вартість. Тому зараз сказати, яка буде вартість демонтажу інших будинків, досить складно. По цьому орієнтовна вартість демонтажа 4 мільйони гривень. Каже, нині домовляються про співпрацю з урядами Данії та Японії щодо отримання нової спеціалізованої техніки. Це і самоскиди, і трактори, і екскаватори, які будуть задіяні для операції з поводження з відходами, їх вивезення і так далі. Крім того, паралельно ми працюємо з данським урядом, з організацією КОВІ, яка буде розробляти інвестиційний проєкт щодо і його реалізовувати щодо впровадження або будівництва нового майданчика для таких відходів і, можливо, для будівництва нового міського полігону. Тому що ми розуміємо, що таких відходів вони постійно зростають, їх кількість, і наш існуючий полігон, вже, скажімо, його місткість, вона вже досить обмежена. Далі будівельне сміття планують подрібнювати і за можливості використовувати як вторинний матеріал, каже Сапожник. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, новини, Миколаїв.